А далі ми поговоримо про організацію під назвою МАГАТЕ, Міжнародна агенція атомних технологій. Не має вона повноважень змусити Росію залишити Запорізьку АЕС. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії. От так воно правильно називається, Рафаель Гросі. І каже, що в ухвалених резолюціях не йдеться про те, що МАГАТЕ має це зробити. Там зазначено, що Росія має покинути станцію. І не вказано, що МАГАТЕ необхідно забезпечити виконання цього. Жодна міжнародна організація не має змоги це зробити, додав Гросі. Водночас каже, що російські дії в Україні засуджують. Коментуючи покарання держави-агресорки, згідно зі статутом МАГАТЕ, він заявив, що це питання не до генерального директора, а до держав-членів організації, чи хочуть вони щось робити. Ймовірно, держави-члени з певних причин не вважають, що такі дії були б корисними, резюмував Гросі. Але попри обмежений доступ, МАГАТЕ добре розуміє ситуацію на ЗАЕС. Там перебувають висококваліфіковані фахівці. Вони стежать за всім, що відбувається. Словом, якщо так коротко, то пан Гросі умив руки.